Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться 3 ворожі кораблі, з яких один – носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп – до 4 ракет. У ніч на 20 травня в Києві та низці областей України оголошували повітряну тривогу. Росіяни запустили на Україну 18 шахедів. Усі збиті. Уламки російського безпілотника впали на один з будинків Києва. Пошкоджені 4 квартири. Столичні рятувальники зазначають, в одному з районів вони ліквідували пожежу на даху 9-поверхового житлового будинку. Постраждалих, на щастя, немає. Продовжує потерпати від обстрілів Херсонщина. Вночі російська авіаційна бомба зруйнувала будинки на одній з вулиць Береслава. Рятувальники дістали з-під завалів тіла 2 мертвих людей. Бахмут залишається головною ціллю для агресора. Він, крім угруповання Вагнера, підтягує туди повітряно-десантні підрозділи, мотострілецькі підрозділи, а також деякі спеціальні підрозділи. На Бахмутському напрямку за добу відбулося 17 боєзіткнень. Ворог втратив 92 окупанти вбитими, 156 ворогів отримали поранення, повідомив речник Східного угруповання військ Сергій Череватий. А це кадри, зняті операторами одного з центрів сил спеціальних операцій ЗСУ. Тривають жорстокі бої за кожен метр українського міста-фортеці. Жодне відео, зняте в Бахмуті, сповна не передасть того, що відбувається в місті насправді, які титанічні зусилля докладають наші воїни для його захисту, і що відчувають насправді у пеклі, що колись було одним із найгарніших міст Донеччини. А в окупованому Маріуполі ввечері 19 травня була бавовна. Місцеві жителі повідомляли про вибухи у передмісті та в аеропорту, де розташовувався особовий склад загарбників. На місці прильоту базувалися від 150 окупантів. Це місце системно використовувалось для встановлення систем ворожої ППО.